пріоритетом в роботі обласної державної адміністрації, як ви щодо знаєте, є виклики, які пов'язані з зовнішніми загрозами. Це військове питання, це що стосується прикордонних сил, правоохоронців, в частині і Служби безпеки, і всі напрямки щодо захисту державного кордону, щодо стабілізації ситуації в області. Найбільш важливе питання, що стосується військової мобілізації. Ви про це чудово знаєте. Також створений штаб обласний щодо регулювання питань, які виникають в цій галузі. Щодо військових навчань, які відбуваються на території області, ви про це чули і знаєте, і як в Гончарівську, так і в Десній військовій частині. Також питання навчань військових, які на території області поблизу кордону з Російською Федерацією, питання економіки. Тому що якщо ми не будемо проводити посівну роботу, компанію і роботу, відповідно, щодо залучення інвесторів на територію області, то, відповідно, це дуже суттєво відобразиться на економічному стані нашого регіону. І тому дане доручення відповідним департаментам та управлінням, які активно працюють у напрямку залучення інвесторів, створення потенціалу економічного розвитку кожного району. Є такі, які викладені на електронні носії, вони є. І максимальну роботу необхідно спрямувати всіх органів виконавчої влади для залучення інвесторів, для того, щоб підприємства почали працювати, а також інвестори почали вкладати кошти в область.